Друзі, найкращий хліб на заквасці. Хрусткий, повітряний, неймовірно смачний і дуже корисний. Усього 3 простих інгредієнти: борошно, сіль і вода. А який красивий колір і який аромат, коли розрізуєш ще теплий хліб. Справжній домашній смак, який неможливо та й не потрібно порівнювати з магазинним. Для рецепту потрібна вода кімнатної температури або холодна, без різниці. Всі пропорції до рецепту в письмовому вигляді будуть в описі під відео. Далі житній солод, я його заздалегідь запарив. Як це зробити, також буде в описі під відео. Розмішую солод з водою, додаю пшенично-біле борошно вищого гатунку з вмістом білка 10,3%. Далі ще додаю пшеничне борошно з вмістом білка 13,5% і цільнозернове житнє борошно. У моєму випадку це цільнозернове органічне житнє борошно. І мій фаворит серед житнього борошна на сьогодні. Смак хліба з цього борошна неймовірний. Замішую тісто за допомогою ось цього вінчика. Руками на цьому етапі нічого не замішую. І замішую недовго, допоки все борошно рівномірно не зволожиться. Накриваю тісто кришкою і відправляю в холодильник на аутоліз на 2,5 години при температурі 7 градусів. Так, пройшло 2,5 години, клейковина чудово розвивається, далі нам знадобиться активна пшенична закваска, ось така, як у мене. Бачите, наскільки вона виросла від мітки? А якщо вам потрібна така сильна закваска для хліба, ви можете виростити її самостійно, відеорецепт є у мене на каналі, або замовити вже готову. Посилання на замовлення будуть в описі під відео. Додаю закваску до тіста і далі руками вмішую закваску в тісто, десь 3-4 хвилини. Важливо добре розподілити закваску по всьому тісту, щоб ферментація проходила рівномірно. На цьому етапі не потрібно сильно вимішувати тісто, достатньо з'єднати закваску з тістом до однорідності. Далі тісто почне поступово оживати. Під час ферментації дріжджі та молочнокислі бактерії будуть працювати, насичуючи тісто газом і формуючи смак майбутнього хліба. А якщо ви тільки починаєте пекти хліб на заквасці, не хвилюйтесь. Якщо тісто здається трохи липким або занадто м'яким, це нормально. Особливо для тіста з житнім борошном. З часом ви почнете краще відчувати консистенцію тіста і розуміти, яким воно має бути. Головне зараз дати тісту час. Саме повільна ферментація робить хліб більш ароматним, покращує структуру м'якуша і допомагає отримати красиву, хрустку скоринку після випікання. На таку кількість борошна додаю 20 грамів солі. Сіль дуже важливий інгредієнт у заквасочному тісті. Зазвичай додаю 1,5-2% від маси борошна в тісто. Хто новенький, візьміть це до уваги. Адже від кількості солі залежить, яким буде каркас майбутнього хліба. Добре вмішую сіль у тісто. Сіль не лише додає смак, вона також зміцнює клейковину, тому тісто стає більш еластичним і краще тримає форму. Крім того, сіль трохи сповільнює ферментацію і завдяки цьому тісто розвивається більш рівномірно. Для новачків важливо пам'ятати, не варто додавати занадто багато солі, але й зовсім без неї хліб буде плоским і менше ароматним. Тому правильний баланс солі – це один із простих секретів гарного домашнього хліба. Вимішав гарно тісто, збираю його докупи, накриваю та залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. І дуже важливо, не ставте тісто на різного роду обігріваючі прилади, батареї, котли чи ще щось. Тому що занадто висока температура може зіпсувати ферментацію. Тісто може перекиснути, втратити структуру і в результаті хліб не буде таким пухким та ароматним. Так, пройшло 30 хвилин, робимо перше складання. По колу кілька разів, як на відео. Якщо тісто сильно липне, змочіть трохи руки водою, зовсім трішки. Друзі, ще хочу попросити вас поставити цьому відео лайк, написати коментар або хоча б поставити смайлик. І підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Склав тісто, зібрав докупи і знову накриваю та залишаю ще на 30 хвилин. Друге складання тіста. На тісті вже видно бульбашки, закваска в активному процесі. Складаю точно так же, як і в минулий раз. Чому важливо робити такі складання тіста? Під час складання тіста ми зміцнюємо його структуру, тісто стає більш пружним, краще тримає форму і рівномірно утримує газ, який утворюється під час ферментації. І завдяки цьому у готовому хлібі з'являється гарна пористість і легкий повітряний м'якуш. А для розуміння новачкам це простий спосіб допомогти тісту розвиватися без довгого вимішування. Достатньо зробити від 2 до 4 таких складань під час бродіння, і тісто поступово стане більш гладким, еластичним і дуже зручним у роботі. Третє складання тіста. Всього буде 4 таких складання. На цьому етапі тісто вже активно дихає і активно утворюються бульбашки. Воно стає більш живим і пружним. Кожне складання допомагає рівномірно розподілити повітря всередині тіста та зміцнити його каркас. Завдяки цьому, коли хліб буде готовий, м'якуш вийде легким, з гарною пористою структурою, а скоринка хрусткою. Знову накриваю та залишаю ще на 30 хвилин.
Четверте складання, а точніше це мікс складання і скручування. Так я ще краще зміцнюю каркас майбутнього хліба і роблю його більш повітряним. Перекладаю тісто на стіл, складаю і скручую круговими рухами. Тісто відмінне. Таке піддатливе, я думаю, вам видно. А якщо ви хочете дуже швидко і просто навчитись пекти корисний хліб, підписуйтесь на канал, тут все доступною мовою. Ну а якщо щось зовсім не зрозуміло, ставайте спонсором каналу, посилання в описі під відео, і задавайте свої запитання консультативного характеру, з радістю допоможу. Зверху присипаю трохи цільнозернового житнього борошна, кожне таке скручування рівномірно розподіляє газ всередині тіста. Це маленька таємниця пишного хліба. Збираю тісто докупи, думаю, вам видно, скільки бульбашок повітря утворилося. Все за планом. Перекладаю назад у миску і залишаю на 1,5 години при кімнатній температурі на бродіння. Пройшло 1,5 години, тісто помітно збільшилося, подивіться, яке воно гладке. Присипаю тісто і поверхню столу трохи тієї ж цільнозерновою житньою мукою і перекладаю тісто на стіл. Тепер важливий момент. Тісто розтягуємо трохи, щоб не випустити бульбашки повітря, що утворилися під час бродіння. І обережно складаємо тісто. Далі ділимо тісто навпіл, якщо потрібно більш точно поділити, використовуйте ваги. Далі кожен шматочок тіста складаємо до центру, тим самим робимо додаткову натяжку тіста і круговими рухами збираємо тісто докупи. При цьому ще більше рівномірно натягуємо і розподіляємо бульбашки повітря по всьому тісту, не випускаючи його. З другим шматочком робимо все те саме. А якщо ви новачок, напишіть, що для вас найскладніше у випічці на заквасці. Або що вас стримує почати випікати такий шалено смачний, корисний і домашній хліб. А ще напишіть, з яких країн, міст, сел ви дивитесь мої відео. Тому що деякі люди чомусь соромляться сказати, що вони з села. А без села не було б і хліба, чи не так? Зробив передформування хліба, залишаю на 15 хвилин відпочити. Пройшло 15 хвилин, роблю фінальне формування хліба. Присипаю тісто і форми трохи борошном, усе з тією життя. Перевертаю тісто верхом вниз і обережно, без особливого розтягування, складаю тісто, як на відео. Скручую в рулет, перевертаю і закріплюю шов. Перекладаю в кошик для розстоювання, присипаю трохи борошном. З другим тістом роблю те саме. Єдине, з цього шматка потрібно формувати круглий хліб. Точно так само присипаю борошном і перекладаю в круглий розсійний кошик. Одягаю пакети, щоб тісто не підсихало, і відправляю на холодну розстойку в холодильник мінімум на 8 годин. Температура в холодильнику у мене 5 градусів. Можна і довше тримати на холодній ферментації, це вже ви самі, підлаштовуйте під свій графік дня. Якщо не ясно, запитуйте, постараюсь підсказати. У моєму випадку якраз пройшло 8 годин, дістав тісто з холодильника, знімаю пакети, тісто помітно підросло, перекладаю на пергаментний папір для запікання і відправляю в розігріту духовку до 240 градусів, нагрів верх-низ із парою. Положення дека трохи нижче середнього, на 15 хвилин. Через 4 хвилини роблю на хлібі надріз під кутом. Закриваю духовку до завершення 15 хвилин, далі знижую температуру до 200 градусів, прибираю пару і випікаю ще так 20-25 хвилин. Дістаємо хліб, даємо охолонути, це в ідеалі, але не завжди так буває, зізнайтесь. І можна насолоджуватися. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.